За минулий рік інфляція 14%. Тобто підвищення, яке було зарплати і пенсій, фактично обезцінюється, купівельна спроможність з'їдає інфляцію. Тому підвищення зарплати і пенсій повинно випереджати інфляцію. Ми вважаємо, що мінімальна зарплата з врахуванням індексу цін, інфляції, тощо, має бути не менше 5,5 тисяч гривень на місяць. А мінімальна пенсія хоча б 3 тисячі гривень, а не 1,5, як сьогодні. 3 тисячі – це мінімально для того, щоб задовольнити потреби людини. І ще ви пропонуєте регулювання цін на предмети необхідності? Так, да, тому що уряд минулого року прийняв рішення і скасували державне регулювання цін. Я абсолютно впевнений, що це було неправильне рішення, і воно послужило однією з причин для інфляції. Крім негативного балансу імпорту-експорту, крім інших всіх факторів, один із факторів – це скасування державного регулювання цін на продукти першої необхідності. Хто в першу чергу програв? Малозабезпечені, пенсіонери, люди з низькими доходами. Тому що коли влада мені розказує про те, що має бути вільна рука ринку, яка там все врегулює, ця вільна рука ринку задушить, як смерть з косою. Тому що першими жертвами стануть якраз малозабезпечені категорії людей. Тобто тут є змова? Безумовно, змовою монополістів на заправних мережах, коли піднімають ціни, чи в торгових мережах. І для цього і має бути антимонопольний комітет і Державна цінова інспекція, які стежать за те, щоб не було змови і щоб не було штучного в результаті змови зростання цін. А як буде державне регулювання, то змови не може бути? Вона може бути, але держава за цим буде стежити і не допускатиме цінових змов. Коли, наприклад, в один день в аптеках піднімають ціни на ліки, не зрозуміло чого. Чи в один день в усіх заправках піднімають ціни на дизпаливо і на бензин, прикриваючись там зростанням цін світових на нафту. Чи долар, який падає. Да, чи долар, абсолютно правильно. Тому для цього є органи державного контролю. Державна цінова інспекція, антимонопольний комітет, яким платять зарплату, вони повинні виконувати свої функції. А вони сьогодні цього не роблять. Тому а страждають від цього люди в результаті зростання цін і інфляції. І копійчані підвищення зарплати пенсії, які їм зробили, з'їдає інфляція. Тому ми вимагаємо від уряду відновити державне регулювання цін на продукти першої необхідності, на товари широкого вжитку. Контроль за цінами в аптеках. Тому що переважно, абсолютно правильно, тому що переважна більшість в аптеки людей ходить, це люди старшого віку, у яких копійчані пенсії. І вони не можуть платити космічні ціни, і через це у них немає доступу до ліків.